Благослови Господь людей, які прийшли до нього, я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, що послало мене. Чужай тебе та семирівська молодь, яка вже на цвинтарі зустріне нині. Немає Ірка на пірку, а нехай буде для тебе там за маму.